Пластик, бляшанки, поліетиленові пакети, скляні пляшки. Такі подарунки залишає річка на берегах практично після кожної повені. На тлі мальовничої природи купи сміття. Контраст не надто гармонійний, а такі звалища на берегах, на жаль, не рідкість. Все, що кидають люди в ріку, пливе течією в низинні райони, частково залишаючись на кущах, деревах та просто на землі. Кущ штрафувати, бо якогось чоловіка на то поставити, а так то не зробить ніхто нічого. Ну, хтось то палить, собирається, а хтось то, відвідти, все в річку, раз приню скинув, та й все. Треба, щоб хтось за тим дивився. Штрафувати, ну інше як. Штраф, а відвіз, або сусід сусіда то не закладе. Хто тільки на кого вкаже, я верхла, Антон верх. Органічні відходи селяни спалюють, скляні пляшки здають, решту збирають у мішки, а коли в село приїжджає сміттєвоз, викидають. Втім, так роблять лише свідомі жителі сіл, інші просто кидають у воду. Ми тут віддихаємо ціло літо, то наше й море, ми не ходимо на море. Тут діти ся куплять, то ми на ріці перебуваємо. І в тому смітникові. Де його задіти сміття? У ріку, міхами, машинами, возами, і до ріці вода прийде велика забере. Щоб прибрати з берегів весь непотріб, час від часу в селі проводять толоки. Велику увагу приділяють берегам річки, адже тут зазвичай сміття найбільше. Річка Дітянка, вона проходить через село Чорноголовне, бере початок у річці Люта. Під полонину. І так воно йде, сміття воно приносить, мало з того, мало з того. Будемо зараз, через неділю-дві, буде погода, то все, на громадських будуть трохи залучимо, самі суботнику зробимо, то все, уберемо. І ми два рази так забираємо сміття перед Паскою і перед всіма святими. Приходить машина, люди знають, пишемо об'яву. На жаль, каже голова села, вивозити сміття щотижня можливості немає. Та й не всі люди готові платити за вивіз, адже набагато легше залишити його просто неба. Втім, на щастя, так думають не всі. Той, кого турбує майбутнє навколишнього середовища, переконані, привчати любити природу потрібно починати з маличку. Сміття не можна кидати в річку, воно забруднює її, що не можна купатися. Я беру участь в суботниках. Ми з друзями перебираємо біля річки в школі. Тож, поки свідомі громадяни підростають, дорослим потрібно навчитись дбайливо ставитись до природи.